Друзі, всім добрий день. 23 лютого. Я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла неспокійно. Ворог обстрілював нашу країну і Одесу в тому числі. Загалом по Україні було випущено 31 дрон і 6 ракет. 23 дрони збиті нашими силами ЗСУ. Не обійшлось без влучань. Так, уламки дрона потрапили на підприємство в місті Одеса. Зайнялася пожежа, загинули троє людей. Також ми знаємо в Дніпрі влучання в багатоповерхівку, два поверхи верхні, знесено, просто знесено. Отак люди лягли спати і не прикинулися. Теж є загиблі. Жах. Це жах. Мої щирі співчуття всім постраждалим. Ми з Расті в парку Шевченка, йдемо на лонжерон, і зараз я проходжу таке дерево. Подивіться, як воно прикрашене. І я бачила, що його прикрашали молоді поліціанти. Ну, учні. Учні, коли був День пам'яті Небесної Сотні, вони прикрашали так на честь загиблих, прикрашали це дерево. А ми пройдемось на морячка. Погода у нас сьогодні дуже сильний вітер, дуже сильний. Там, напевно, шторм на морі, ну не знаємо, ходімо подивимось. Кинула Расті м'яч, в неї почалися кайфуліки. Ох, я Расті. На траві, зараз все буде брудний костюм. А навіщо ти кинула м'яч, питаєте ви, да? Отож, ми кожен день з Растінкою виходимо ввечері в туалет. Ми пізно лягаємо, тому пізно і виходимо. Десь в 11, пів на 12 ми виходимо біля свого парадного, по нашому кварталу, туди-сюди прийшлися, сходили в туалет і йдемо спати. Вчора я чула, що тривога, готувала Расті їжу, і потім я якось відвлеклася, забула взагалі, що тривога. Я кажу: Растюня, ну що, встаємо, пішли в туалет? І тут воно починається гуп-гуп-гуп-гуп. Боже, це добре, що ми не вийшли в той момент. Ой, це було страшно. Да, Растя? Дивіться, що вона робить. Растя, пішли на море, це зробимо. Кидать? Тут? Ох, і Растя. А ми тільки що йдемо, нас гукає комунальщик і каже: Растя, що ти їш? Каже: то не ви м'яч загубили? Я кажу: ні. Він каже: ну беріть, буде ваш. Подарував нам ось такий м'ячик. Ось так. Вперед, вперед, вперед. Вперед. Мені здається, що море спокійне. Оце да, такий вітер сильний. І такими поривами, як закрути, то я боюся, щоб мене нікуди не поніс. Або Растіньку мою, Растюнь. А якесь відео десь я бачила, що собачку така маленька, чи шпіц був, чи який, і вітер був сильний. Ну це не в Одесі, я не знаю, де це було. Може і в Одесі, в якомусь місці не показувала, просто сама суть. Що він ту собачку уносив, ну недалеко, там на метр, на два, на декілька метрів, але собачка летала. Растюнечка. Лонжерон 23 лютого. Кажу, шторма немає. Подивіться, які хвилі. Вон все мокре. Морічка, добрий день! Оце ти хвилюєшся, а я казала, немає шторму, Расті. Клас! Дуже красиво. Ще коли сонечко світить, да, Растюня? Дуже хочеться піти покупатися. Боже, як красиво, це щось. І тільки що я ще була вдома, занурилася в ці жахіття війни
І я не хочу сказати, що це краще не знати, не читати. Ні, це все треба і читати, і знати, і допомагати ЗСУ, і допомагати людям, які постраждали. Але дуже важливо знаходити в собі сили і зупинитися на якомусь етапі, змусити себе вийти і знайти щось красиве, що може тебе наповнити, надихнути. Ну подивіться, яка краса. Надихаємось морем. Після таких жахливих обстрілів треба себе наповнити чимось прекрасним. Опа! Давай! Поки ми йдемо і насолоджуємося красою, я розповім вам новину з рубрики «Кримінальна Одеса». Що вчора сталося в Одесі? Чаєчки, боже, яка краса! Вау! Вау! Що вчора сталося в Одесі? Я ж кажу, рубрика «Кримінальна Одеса». Обмінний пункт. Приходить пані, в неї 30 тисяч доларів, які вона хоче поміняти на 30 тисяч євро. Працівник обмінника бере в неї гроші і виходить. Вийшов через парадну двері і пішов. І все, і ніхто не знає, де він дівся. Його шукає поліція. Ну, може, вже знайшла. Ну, вчора була така новина, що він в розшуку. І як це все відбувалося, чи що? Був раніше обмінник, але він перестав працювати. І власники зараз кидаю, тихо. І власники начебто здали в оренду комусь іншим, якимось людям. І ті орендатори – це перший день їх роботи. Тобто вони навмисно відкрилися, щоб зробити оці шахрайські дії чи грабіжні дії, я не знаю, як вони кваліфікуються. Ну це таки, ну я кажу, якщо б ми побачили це в кіно, сказали б, що цього не може бути, да? Що це кіно. А це в житті так. Навмисно орендували обмінник, дочекалися такого з грошима клієнта, і отак взяв гроші і пішов. Жах. Подивіться на Ростюню, як вона виглядає. Це кайфуліки на мокрому піску, так, Растя? І що робить? Ой, ти як бомжик. А піна, подивіться, яка піна. Ти-ти-ри-ти-ри-ти. Піну показую людям. А в тебе і нос в піску, ти вся в піску, Растюнь. Мокрий пісок і він липне. І на костюми, на ніс. Ох і Растя. Клас. Вже вона рити хоче. Рий, рий, шукай його, шукай. І на оченятках пісок. Рий. Ми виходили, я тільки розвісила прання. І знов прийдемо, знов. Треба прати. Ох, Растюнька. Ну нічого страшного. Все поправимо. Головне емоції. Рятувальники ходять, можливо, комусь потрібна допомога, можливо, хтось купається в таку погоду. Це наразненько. Растюня, вся в піску, моє сонечко. Знов риємо? Та скільки ж можна? Піна? А, моя тінь. Моя тінь не дає показати піну. Боже, тут хвилі. Шторм посилюється, мені здається. Оце да!
тільки подивіться. Хвиля аж туди дійшла. Йдемо додому. Сьогодні таке коротеньке відео. Ми надихнулися морем, трошки заспокоїлися і йдемо додому. Хотіла би подякувати всім тим, хто за мене полювався, хто писав зі вчорашнього вечора чи ночі, коли почалися ці обстріли Одеси, питали, як ми з Растю, як ми це все переживаємо. Велике-велике дякую вам за хвилювання. Ще раз хотіла би нагадати вам про важливість збереження нашого ментального здоров'я. Тобто ми живемо так, ми живемо в жахіттях війни, але треба все ж таки намагатися бачити щось красиве, позитивне, якось відвлікатися і зберегти цей баланс. Ну, до балансу нам ще далеко, щоб між поганим і хорошим. Звісно, що в нас це погане превуалірує, тому що війна, тому що гинуть кожен день наші українці, і це неможливо якось повз нас, повз нашого серця і душі це пропустити. Звісно, що воно ранить глибоко в серце, але все ж таки вже зараз психологи б'ють на спалах, що великий процент українців мають проблеми з ментальним здоров'ям. Ми не зможемо побудувати якусь нову Україну, кращу Україну. Ми навіть не зможемо зберегти цю Україну, яка в нас зараз є, якщо ми будемо ментально хворими людьми. Тому треба себе змушувати, вставати, іти, надихатися чимось, якось знаходити, намагатися побачити щось красиве і позитивне. Воно навкруги. От як ми зараз з вами прийшли на морічко, воно неймовірної краси. Ми насолодилися і вже трошки заспокоїлися, йдемо додому. Ще я хотіла сказати, що я сьогодні хочу ще випустити відео окремим фільмом, там де Расті спілкувалася з дельфінчиками. От теж, буде як надихалочка, якщо вам буде сумно, то вмикайте це відео. Я думаю, що воно трохи, як любов рятує світ, то воно врятує, то можливо, це відео буде якось вас відвлікати. Вам приємного вечора, гарного вечора, спокійного вечора, саме головне спокійного, тихого вечора і спокійної ночі. До зустрічі, пока-пока.